Лісова вечірка в стилі еко. У нас екологічна вечірка новорічна. Ми ялинку не купляли, не рубали, не пиляли, а до неї в ліс прийшли, святкувати почали. Мінус 20 – це не жарти, та пригода цього варта. Пуховик або кожух – твій найперший в лісі друг. З термоса узвар гарячий, пити неймовірно смачно. У снігу ми покачалися, на санчатах покаталися. Круг ялиноньки зібралися, танцювали, усміхалися і раділи всі смереки цьому святу в стилі еко.